Про головні події в Україні та світі станом на цю годину дізнаєтесь в новинах на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. 4 рази минулої доби противник на сході України порушував режим тиші. Під атаки окупантів потрапили укріплення армійців поблизу Кримського, Травневого та Новотошківського. Жоден український військовий не постраждав. На позиціях захисників на Світлодарській дузі побував Ігор Левинок. Справа видно стріляють, зліво видно, як трасер б'є. Світлодарська дуга – передові позиції українського війська в засніжених степах Донбасу. Десь з боку ворога лунають кулеметні черги та поодинокі постріли. Активна стрільба відбувається як і вдень, так і вночі. Наприклад, за минулу добу було зафіксовано 4 обстріли з боку ворога. Ну, це більш стрільба такого провокативного характеру. Хлопці на неї зачасту не відповідають, але коли вже є реальна загроза їхньому життю, реальна загроза десь прориву, тоді вже хлопці починають відповідати. Павлові 24 роки, мешкає на Житомирщині, хоча народився в російській Тулі. Мати українку, а батько росіянин. На фронті солдат з 15-го року, не змирився з агресією країни, в якій має чимало родичів. Писали, за чим я вбиваю своїх братів, сестер, типу, і вроді того. Та не хочуть общатися, хай не общаються. Я коліна кланятися не буду нікому. Армійці кажуть, війна забирає багато сил і здоров'я не додає. От тільки жага до перемоги не зменшилася. Адже за неї хлопці віддали чимало, аби не поступатися жодними принципами. Та куди ж, Росію вже так зачавило з усіх сторін, що вона, я думаю, ще довго не протримається. Ну хай рік-два і буде відступати. З Донецької області Ігор Левинок, Андрій Костюк, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. ЗСУ цього року отримують 20 зразків нового озброєння. Про це повідомив міністр оборони України Степан Полторак під час візиту до підприємства «Укроборонпрому» у Харківській області. Він зазначив, що Україна має перестати ремонтувати старе озброєння і військову техніку та перейти на виробництво нової. Також очільник оборонного відомства повідомив, через агресію Росії Україна посилює присутність в Азовському морі та безпеку морських портів. У день виборів на дільницях працюватиме близько 60 тисяч правоохоронців, щоб запобігти порушенням та забезпечити порядок. Про це повідомив очільник відомства Сергій Князєв. За його словами, уже з 22 березня майже 200 окружних і 30 тисяч виборчих комісій силовики візьмуть під цілодобову охорону. Бюлетені до дільниць також передаватимуть під наглядом поліцейських. В регіонах налагоджено збір інформації про події, пов'язані з виборчим процесом. Забезпечується щоденний аналіз ситуації, а також напрацювання заходів реагування у разі ускладнення обстановки. Пройдуть тренінги у всіх регіонах держави. У них візьмуть участь майже 1500 поліцейських блоку превентивної діяльності та слідчих. Як приклад, у Львівській області вже на цій неділі розпочались такі заходи. Близько 1000 іноземних спостерігачів прибудуть до України на президентські перегони. Усіх перевірятимуть прикордонники, як заздалегідь, так і безпосередньо під час перетину державних рубежів. Особливо ретельно проросійських, наголосили у Нацполіції. Нагадаю, ЦВК уже зареєструвала на посаду президента 22 кандидати. Пам'ять загиблих під Крутами вшановують сьогодні в Україні. 101 рік тому залізнична станція неподалік села Крути, що на Чернігівщині, стала центром зіткнення УНР і Червоної армії. Бій був нерівним. Кілька сотень київських студентів затримали наступ кількатисячних загонів армії Муравйова ціною власного життя. В урочистостях візьме участь президент, він покладе квіти до пам'ятного хреста Героїв Крут. Крім того, у столиці відбудеться щорічний марш Героїв Крут та АТО. Хворих на грип в Україні щодня дедалі більше. Підпоріг уже перевищено на Житомирщині, Одещині та Сумщині. Не здужають переважно діти. Школярів масово відправляють на вимушені канікули. Докладніше про ситуацію в регіонах розкажуть наші кореспонденти. На Прикарпатті через спалах грипу призупинили навчання вже в 13 школах, найбільше у Калуші. Із 12 навчальних закладів працюють лише 2. Третя школа на вимушені канікули пішла однією з перших минулого тижня. Із грипом та ГРВІ тут злягли більше 200 дітей. В четвер мали б приступити до навчання.
Щойно я проводив нараду, засідання класних керівників, де, скажімо, дав розпорядження, щоб вони на середу мали інформацію, скільки учнів прийдуть до школи. Якщо буде великий відсоток хворих, то, можливо, і доведеться продовжити. Більшість хворих не звертаються до медиків, лікуються вдома. Нині в районній інфекційній лікарні лише 25 людей. Їхній стан легкий або середній. Та за останній тиждень в Калиському районі захворіло майже 1500 людей. Говорити зараз за епідемію ми не можемо. Є тенденція до росту, але про епідемію зараз мова не йде. Не перевищено епідемпоріг і по області, кажуть епідеміологи, та лише за останній тиждень захворіли майже 8000 людей, більшість – діти. Кашель, нежить та висока температура. Вірус почав масово косити школярів у Чернівцях. Найбільше серед захворілих – учні молодших та середніх класів. На антибіотиках із четверга і 10-річний Павло. Хлопчику раптово стало зле після уроків. Біль у животі і нудота почались раптово. А вже надвечір температура сягнула 40 градусів. Дуже багато дітей захворіли. Ми були дев'яті. Ми вже захворіли, були дев'яті. На уроки не з'явилися 13% дітей, тож, аби уберегтися, освітяни оголосили двотижневий карантин. Усі школи міста їх закривають. Вирує грип і на Закарпатті. Тут так само хворіють здебільшого діти. В Ужгородській дитячій лікарні вже немає вільних палат. Вірусні інфекції із неконтрольованими температурами, ускладнені пневмоніями, гайморітами, обструктивними бронхітами. У школах Ужгорода та району розпочався карантин, який попередньо триватиме тиждень. Закриті навчальні заклади також на Міжгірщині, Воловеччині, Тячівському та Хустському районах. Медики кажуть, показник захворюваності по області перевищує епідемічний поріг майже на 2%. Загалом в Україні від початку епідемічного сезону на грип та ГРВІ захворіли майже 3 мільйони людей. 25 померли. Ольга Паламарюк, Жанна Дучак, Мар'яна Мартин, телеканал «Інтер». На Буковині новий спалах кору. Захворіло вже понад 4,5 тисячі людей. У 200 випадків зареєстровані ускладнення. Також кір виявляють у вагітних і немовлят. Медики вже називають такі цифри критичними і закликають робити щеплення. На даний час відбувається перегляд реєстрів дітей з даними про вакцинації. Ситуація дуже складна і потребує якраз запровадження таких оперативних і протиепідемічних заходів, які могли би хоч якось вплинути і зупинити цей спалах кору в Чернівецькій області. Чехія планує подвоїти квоту на працевлаштування українців. Уряд розглядає можливість розширення програми, що функціонує з 2016 року. За нею щороку до країни приїздить 21 тисяча українських заробітчан. Чеські посадовці зауважують, сьогодні на ринку праці високий попит на кваліфікованих спеціалістів, який неможливо задовольнити за рахунок внутрішніх ресурсів. А українців тамтешні роботодавці шанують за професійність та працелюбність. Прем'єр-міністр Британії Тереза Мей надасть парламенту ще одну можливість схвалити угоду про розлучення з Євросоюзом. Сьогодні депутати обговорять внесення до документа змін, запропонованих урядом. Нагадаю, 15 січня британський парламент не підтримав урядовий договір про вихід з ЄС. Через це кабінетові міністрів Мей ініціювали вотом недовіри, але законотворці його не підтримали. Зрештою, депутати взялися обговорювати ймовірність відкласти Брекзит, запланований на 29 березня. На танкері поблизу Стамбула трапилася пожежа. Двоє людей загинуло, 11 поранені. Корабель під прапором Гонконгу стояв біля верфі Тузла. Палало так, що вогнеборцям знадобилося кілька годин, щоб загасити полум'я. Про причини займання наразі не повідомляють. Триває розслідування. 800 тисяч доларів за колекцію скейтів. Такий лот продали з молотка на аукціоні Sotheby's. У зібранні 246 дошок для катання від одного з брендів вуличного одягу. Наприкінці минулого століття він почав випускати скейти, оздоблені роботами відомих художників. Вони стали неймовірно популярними серед молоді і досі мають чимало шанувальників. Представники торгового дому кажуть, отримана сума – це абсолютний рекорд серед таких лотів.
Ви думаєте, що такі речі знайти досить легко, але це рідкість. Відшукати зразки для такої колекції в первинному вигляді стає дедалі складніше. Звідси й помітне збільшення вартості. На цьому я з вами не прощаюся. Наш наступний випуск новин вже о 8:00. Побачимося.